Київ може отримати додаткову зброю від США. Це питання сьогодні розглядає американський сенат. Законопроект передбачає також збільшення безпекової допомоги Україні загалом. Що це за документи, який план у Конгресі, маючи на випадок агресії Росії, розкаже Дмитро Онопченко. На порядку денному Сенатського комітету із закордонних справ рішення, яке без перебільшення може докорінно змінити ситуацію. По суті, утримати Росію від ймовірного нападу. Це закон про партнерство з Україною у безпековій сфері, що передбачає різке збільшення допомоги Києву та надання летальної зброї. Документ, копію якого я отримав, окрім фінансових пропозицій, передбачає і дипломатичні, і політичні заходи. І це не чергове висловлення глибокого занепокоєння, як буває. Більшість пунктів чіткі та конкретні. Ось, наприклад. Держсекретар США має створити спільну із ЄС робочу групу щодо питань України. Президент має за погодженням із Сенатом подати кандидатуру спецпредставника з питань України. Держдепартаменту дозволено виділяти щорічно із 2022 до 2026 років по 300 мільйонів доларів як військову допомогу Україні, щоб держава змогла задовольнити потреби її оборони. І ось найголовніший пункт. Держсекретар уповноважений надати військову допомогу, включно із протитанковою зброєю, мінометами, стрілецькою зброєю, гранатометами та боєприпасами до них, системами протикорабельної зброї, зенітними комплексами та боєприпасами до них. Відчувається, що автори закону неодноразово консультувалися і з Пентагоном, і з вітчизняним Міноборони, адже в документі згадуються навіть такі деталі, як, приміром, окремі кошти на навчання українських військових чи допомога у реформах, які потрібні Україні, щоб вступити до НАТО. Нам потрібно підтримувати наших українських друзів, які буквально перебувають на передовій і борються з агресією Кремля. Я закликаю своїх колег продемонструвати нашу прихильність українсько-американському партнерству в галузі безпеки та підтримати якнайшвидше ухвалення законопроєкту. Конгресмени не кажуть про це публічно, але газета Wall Street Journal із посиланням на свої джерела пише, цей законопроєкт лише частина плану, який США розробляють на випадок збройного конфлікту України з Росією. Якщо Москва нападе, США мають терміново передати Києву зброю для захисту. І два в одному – відкрите повідомлення про те, що така зброя буде, має утримати Кремль від фатальних рішень. У виданні зазначають, що поки цей план не затверджений президентом Байденом. А для стратегічного рішення такого масштабу потрібна саме його віза. Але найближче оточення глави держави виступає і за надання зброї, і за нові санкції, якщо Росія наважиться на агресію. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».